У Білозерській територіальній громаді під час гасіння пожежі російські військові скинули вибухівку з дрона по автомобілю рятувальників, говорить речниця головного управління ДСНС України у Херсонській області Оксана Ульянова. Сьогодні зранку під час гасіння однієї з пожеж, що виникла через ворожий обстріл на території Білозерської територіальної громади, окупанти здійснили скид вибухового пристрою з дрону прямо по автомобілю вогнеборців. На щастя, за лічні секунди до цього рятувальники встигли зайти в безпечне місце, тому з особового складу ніхто не постраждав. Загалом, протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Херсонщини ліквідували 31 пожежу, спричинену ворожими обстрілами. Горіли житлові будинки, господарчі споруди, нежитлові будівлі, автомобілі та складські приміщення. Також ліквідовано 21 пожежу в екосистемах загальною площею 35 гектарів. У Херсоні під вогнем російської армії були прибережні зони Дніпровського та Корабельного районів. Пошкоджений будинок. Під артилерійським обстрілом була Чорнобаївка, Широка Балка Станіславської громади та Інгулець Дарівської громади. Одна людина загинула, двоє поранені, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. Чоловік 67-го року народження загинув в Інгульці внаслідок обстрілу. Ще двоє подружжя, жінка і чоловік, то також 67-го року народження, в селі Широка Балка отримали поранення та були шпиталізовані. Загалом 14 приватних будинків по області пошкодили обстрілами росіяни, є пошкодження автівок, також некритичні пошкодження електромереж. Продовжує російська армія атакувати Береславський район. За минулу добу пошкоджені будинки, адмінбудівля, приміщення навчального закладу, територія тваринницької ферми. Вигоріли 3 вантажні автомобілі, розповів начальник Береславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населеному пункті Гінка. Влучання мало місце біля будинку культури. В ході ворожих обстрілів також пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. З артилерії ворог атакував місто Борислав, Гаврилівку та Нові Каїри. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Борислав та населений пункт Урожайна. Жертва постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано. Загалом минулої доби під обстрілами, говорить Літвінов, були 4 територіальні громади – Береславська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.